Європейці п'ють найбільше серед жителів планети. Такий висновок оприлюднила Всесвітня організація охорони здоров'я. Де саме пристрасть до келиха найсильніше, розкаже Олена Абрамович. Понад 2 пляшки вина на тиждень. Стільки алкоголю у середньому вживають у країнах ЄС, а також у Норвегії та Швейцарії, які не входять до Союзу. У Всесвітній організації охорони здоров'я кажуть, з часів останнього дослідження 2010 року пити менше європейці не стали. Це все ті ж 11 літрів чистого спирту за рік на кожного громадянина віком від 15 років. Випадки надмірного вживання алкоголю серед дорослого населення найбільш поширені в Німеччині, Люксембурзі, Чехії, Словенії та країнах Балтії, в той час як у середземноморських країнах це трапляється рідко. На першому місці у європейців пиво, далі вино і вже потім щось міцніше. Чоловіки, до речі, випивають у 4 більше за жінок. І що старші люди, то більша різниця. Після 65 років особливо пристрасними до алкоголю залишається половина чоловіків і усього 15% жінок. Тим часом зелений змій забирає у 10 більше життів, ніж, наприклад, автомобільні аварії, звітують дослідники. У 2016 році в ЄС через хвороби, пов'язані з вживанням алкоголю, померли 290 тисяч людей. Зменшення шкоди, пов'язаної з алкоголем, вимагає впровадження ефективної та рішучої політики, зокрема прийняття маркетингового контролю, зменшення доступу до алкоголю та використання оподаткування для впливу на споживання. І поки ВООЗ закликає заборонити рекламу спиртних напоїв, європейці продовжують культивувати алкоголь. У бельгійців, наприклад, вшанування пива стає ледь не національним святом з урочистостями та маскарадом. Це найкраще пиво у світі, яке більш за все поважає якість та ноу-хау пивоварів і всю історію пива. А гордістю німців є масштабне пивне свято Октоберфест. І лише ним не обмежуються. Алкоголь у країні буває і частиною спорту, як от на пивному забігу в Берліні. За кожне коло треба випивати пляшку. Олена Абрамович, Євгеній Камінський, подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер».